команді суперника не те саме. 3-4. Слава Україні! Слава! Ой, здорово! Слава! Ты меняйся! До речи, блядь. Меча не трекал. Ну, Лежи краю, лежи край! Добре. Вова, Вова! Дай ему жовту, блядь. Лера!
Хорош, Вова! На разминке, да? Хороший колерчик! Юра, вже не каже, що ще я. Що? Юра, вже не каже, що ще я. Скільки прошу, так з такими командами не розкатися, так що не встигати. Як і в першому тайм. Всі самі сильні забили. Все? Раз.